отдохнуть морально. Ну, жалко, конечно, оставлять своих пацанов там. Мы якобы все за них переживаем. И надеемся, отдохнем и назад вернемся. Надо отстоивать нашу Украину, нашу землю и жить нормально. Цивильным, ну, жінка, дитина, скучив за 13 місяців. Отдихнем, а дальше буде видно. Не знаю. Назад хочу вернутися. На контракт підписатися. У мене ще два брата служать. Так що не хочеться покидати нікого. Я працював обичним трактористом. Село, земля, комбайни, зерно, хліб. Міцного здоров'я, миру та добра! Шевчук Олег Юрійович, старший солдат. Прибуло 75 військовослужбовців. Військовослужбовці батальйону територіальної оборони Черкаси, сформований в травні місяці, проходив військову службу спочатку на сході, на півдні нашої держави, в місті Котовську, потім був переведений на схід, в районі міста Волноваха. Виконував бойове завдання з вересня місяця. Решта військовослужбовців будуть демобілізовані цього тижня, наступного тижня, потім будуть офіцери. Офіцери залишились для того, щоб докомплектувати батальйон. Військовослужбовці, які призвані під час п'ятої хвилі мобілізації, пройшли навчання в навчальних центрах Збройних сил України. А яке може бути враження по поверненню додому? Радісне. Нас там хто не любить? Нас там ніхто не любить? Ні, не так, неправильно. Ну, половина на половину. Це ще то, де тих людей? Місцеві, частина місцевих сприймає, частина ні. Більша частина місцевих не сприймає українську армію. Частина так собі. Скажемо не так, що вона рукоплещить, ну, але ставиться лояльно, так, більш-менш. А чим збираєтесь займатися в цивільному житті? Тим, чим займався. Приватним підприємництвом. Чесно говоря, я б сказати, не розпробував. Таке незвичайне відчуття. Тривога така. Треба ще адаптуватися. А чим збираєтеся займатися по прибутті? Ще не знаю навіть. Ще навіть не знаю. Так, і як печаль на душі, бо не всі вернулися. І, ну так воно. Вибачте, більше.